Окей, повертаючись до вашої діяльності, давайте тоді дійсно от до історії вже от з початку широкомасштабного вторгнення. От розкажи, да, чим займається зараз ваша спільнота, особливо, звичайно, останні всі історії, що останнім часом не везе Солом'янським районом, як кажучи, дуже сильно, і прилітає дуже сильно по ньому. Як ви допомагаєте, що ви робите, знову ж таки, тому що це цікавий досвід, неформальна спільнота і ваша робота з людьми? Ну, коли почалася та повномасштабна, це мені нагадувало в якомусь плані, от коли після Майдану, коли от ми така платформа, яка є інформаційна, і я пам'ятаю, що у нас там в Телеграмі було там щось там 5 тисяч людей, а я дивлюсь, а просто вони починають підписуватись там просто сотнями, тисячами. Я не можу розуміти, що відбувається, а я просто зрозумів, що люди хочуть якусь інформацію, тоді в перші там години, дні було так багато інформації, але одночасно мало якоїсь нормальної інформації. І я зрозумів, що у нас є така відповідальність людям казати щось, що робити, якось їх заспокоювати. Я для себе тоді вибрав такий варіант. Давати людям, в принципі, тільки позитивні новини. Ну, спеціально. Ну, поясню, не чому. Не тільки ти так вирішив, влада теж. Ні, ну, саме от перші дні. Тому що я розумів, що багато цивільних людей, які, ну, просто от... Залякані. Якщо зараз ще казати все, що там знаєш, то це буде просто паніка. Паніка – це якраз теж те, чого Росія, да, там, намагалась добитись. В принципі, у них це і вдавалося інколи. Ну, там. Тому ми спочатку, а потім вже так потрохи їх почали, коли вони вже так звикли, почали вже якби виходити на адекватні там ту інформацію. Я розумів, що ми якби можемо там збирати там гроші, або вони можуть купувати речі для військових, тому що тоді в перший місяць не вистачало, ну, всього. Від рації до підсумків, і просто хтось нам привозив якісь там підзорні труби, які були потрібні. Хтось складав гроші, ми там десь замовляли якісь там підсумки, які були там такі не дуже якісні, але хоч щось було. Ми все це збирали. У мене мій друг, який вже, на жаль, загинув, він тоді воював в Карпатській Січі, в Ірпіні, і ми тоді катались до них там в Ірпінь, там в Романівку, і потім там передавали там під мостом там в машину, там все спорядження, їжу, тому що він просив тоді банально мівіну або щось подібне. А хто був тоді в Києві, пам'ятає, що в магазинах от мівіни просто не залишилося. І ми відправляли людей там Хмельницький, в Кам'янець-Подільський, просто на базари, на ринки, щоб вони там купували мівіну, і нам відправляли поїздом. Отак от знаходили, і вони кажуть, блін, де ви все знаходите? Ми намагалися все максимально оперативно, все по потребам, закривати всі потреби, які були в наших можливостях. Допомагали також місцевим, хто залишився в Києві. Це в першу чергу для дітей. Це дитяча їжа, памперси, для бабусь, там, хто залишився, якісь там продукти. Але це все було актуально десь, от, ну, мабуть, березень. В квітні вже як пішли, це стало простіше. І ми тоді почали їздити в Чернігівську область. Взяли на себе Ягідне село, Лукашівка. І в Чернігові, в самому місті, там пару районів, до котрих ми їздили, в принципі, регулярно. Ну, тому що ми розуміли, що ми не в силах, да, там, закрити там всю Україну, але краще ми повністю максимально закриємо потреби декількох сіл і районів. І це буде більш ефективно, ніж просто кататись по всій Україні. Тому що ми там вже, коли ми вже приїжджали, нас там знали, нас там на блокпостах, а це там ті Солома, все там заїжджайте. Ми вже там все. Потім ми там побачили, що у них там відкрили місце, почалося якесь життя. Ми для себе вирішили, що все-таки наш головний акцент – це військові. Ми якби постійно допомагали військовим, але ми якось так 50 на 50 – військові і цивільним. Потім ми вирішили, що
треба максимально допомагати військовим, тому що, по-перше, так буде у нас менше якогось хаосу. А по-друге, коли ти допомагаєш військовим, то потім тобі треба менше допомагати цивільним. Ну, це якось вона як. Ну, я в тому плані, що для того, щоб не допомагати цивільним, щоб не було якихось там жертв, військові повинні мати все, що їм потрібно для виконання своїх там бойових там, місій, да, і задач. Тому ми переключились максимально все, що можемо, для третього ШБ, для Карпатської Січі, для Свободи. Це то люди, яких ми знаємо особисто. І знову ж таки, ми не можемо, на жаль, допомогти всім військовим, але ми будемо намагатись закривати максимально всі запити, які в наших силах оцих підрозділів, або інколи там ще якісь є, там хто просить, там ми там кого знаємо, намагаємося. Але ми намагаємося, от, щоб наша допомога була в першу чергу ефективна, щоб закрити от повністю все там від А і до Я. У нас не стоїть на меті там просто там розпилятись, просто щоб робити щось. Тому що я коли був, то сам я знаю просто, як це важливо мати надійний тил в першу чергу. 100%. А тил це не просто ті, хто залишився тут. Тил це ті, хто працює на перемогу. І ми всі повинні це зрозуміти, що ми всі повинні переходити на військові рейки. Тому що так, якщо там хтось там десь там намагаються зекономити гривні, там десь їх сховати, да? Просто вони повинні розуміти, що може прийти такий час, коли тут будуть рублі, да? І їх гривні вже не знадобляться. Тут питання стоїть дуже так глобально, тут стоїть, ну, це війна на виживання, і ми повинні все максимально от віддавати на війну. Звісно, це не означає, що там треба там нічого не їсти, там, да, все. Я розумію, що ментальне здоров'я це важливо теж, але інколи, коли бачиш, ну, наскільки люди так виривають із контексту військового, да, там кажуть, от там я там, в принципі, адекватно відношусь, коли там хтось там відпочиває. І вони все, це виривають із контексту, все, він нормально відноситься, коли хтось відпочиває. Да, але відпочивати ми зараз маємо право тільки після того, як ми попрацювали для того, щоб щось купити військовим, або немає грошей, не проблема. Можна піти поплести мускувальні, можна зробити окопні свічки. Ну, насправді є, можна там, хто вміє там паяти, можна збирати FPV дрони. Ну, багато є. Ви FPV-шками теж займаєтесь чи ні? FPV, ну, ми зараз от в процесі. Як вникаємо в цю тему, тому що у нас там до цього були там звичайні там мавіки, пікапи. Угу. Зараз це дуже цікаво, тому ми зараз в такому процесі, якби або закуповувати їх, або може зробити десь якесь там теж їх виготовляти. Просто я багато з ким спілкувався, і це треба робити якісно. Тому що є багато хто робить їх, але це краще робити з координацією з військовими, хто саме літає, для того, щоб це, ну, несло, щоб це не був просто фотозвіт, я про це, якщо там, ну, простими словами, а щоб це справді працювало. Тому у нас просто є ще запити, які ми закриваємо там. І от коли їх закриємо всі, то звільниться трохи часу для того, щоб поїздити там їх на полігони, там, де їх там пускають, там поспілкуватися і переходити потрохи максимально на FPV, тому що це дуже зараз актуальна тема. А FPV і РЕБи. Це от два такі. Це складне завдання. Потягнете? Особливо РЕБи. Це вже серйозне виробництво. Ну, по РЕБам, ну, я маю на увазі, які локальні, там, окопні на машину, от такі.
Отакі. Та, в принципі, потягнути можна все. Ну, ми колись, коли починали, я колись не вірив, що ми там зможемо купити пікап насправді. А після цього ми купили два тягача, напівприщіп, трал, бензовоз, там, ну, там пікапи я вже там вже ніхто їх нарахую, як і дрони, і багато чого. Ну, ми якось закриваємо багато запитів там, для третього ШБ по логістиці, бо це такі запити, які, можливо, не дуже там красиво звучать медійно, там, тому що мало хто там розуміє, нафіга тої трава, або там прищіпи, або якісь підкатні, але треба просто розуміти, що логістика виграє війни. І для того, щоб ці пікапи якось вивозити, ну, вони повинні мати там евакуатор, всякі підкатні платформи, свої станції ще на монтажу. Це все ми купували. Інколи краще купити евакуатор, ніж пікап, ну, тому що евакуатор може врятувати ще купу пікапів. Звичайно. І він і хлопці, ну, казали, що він евакуатор наш вже відпрацював там на всі 100, да, він багато врятував. І Лафет, ну, все це важливо дуже. Воно просто на це складніше збирати гроші. Я в курсі дуже. На це складніше збирати гроші, тому що люди не завжди розуміють, ну, що це, воно там звучить. Непонятно. Так, да, так. Да. Але це теж потрібно. І це хтось повинен ці запити закривати. От дуже цікаво, супер, да. Дуже цікаво, ти розумів. От мені цікаво, зараз ви ж, це ж було видно, ви працювали по допомозі людям, от як, наприклад, мені просто цікаво взагалі, от як відбувається історія, коли, не дай Бог, щось колись комусь прилітає. От далі, от що відбувається, ну, там, не всюди є солома, але от як ви їм допомагали? Ну, для нас історія там по допомозі почалась от рік назад. Це Ірина, от містика. От в ці рік назад ми на протасі збиралися в ці. А, це 31-го ж тоді приліт був, да. Але тоді я приїхав на місце, тоді там було багато комунальників, якихось людей, там хто приїхав там фоткати. І мені було так дуже шкода людей. Я хотів би це до людей, до інших донести. Що якщо ви, типу, блін, приїжджаєте просто фоткати, не треба їхати, у людей гори, ну, стрес, смерті. А я туди приїхав, там у таких хаос, коротше, все так несеться, всі оці там, ну, смикають у цих там, хто постраждав, там, якийсь там, хтось там, якесь інтерв'ю, хтось якусь там плівку, тут розпишіться, там, купу якихось там бумаг, якісь там фонди. У людей просто все життя, да, там, ну, змінилось, а вони, коротше, їх просто смикають. Я людям дав відпочити, я поїхав, думаю, так, все, не буду їх чіпати, ну, тому що не хочу бути в цьому, да, там, в двіжухі, яка просто от їх чіпає. Я приїхав десь, здається, числа першого, мабуть. Познайомився з місцевими, вже весь цей, вся ця двіжуха вже поїхала, вже всі поробили фотки, там, На фоні зронових, і все, вже нікого нема. Я поскупувався, просто спитав, вам потрібна якась допомога? А вони самі не знають. От я що для себе зрозумів, що треба ще розуміти таку штуку, що люди, вони самі не знають, що їм потрібно в ці дні, ну, в перші дні. Тому що, ну, важко поставити себе на їх місце. У них все змінилося, у них стрес, вони не розуміють. І там був хлопець молодий, він сказав, да, треба буде поприбирати просто ці завали. І я все, я кажу, все, ти даєш добро як місцевий житель. Ну, тому що для нас було важливо, щоб, ну, дай, не тягнути на себе ковдру, що це ми, ну, що ми от такі, от, там, в пекло там, лізе, прийшли там, да, піонери, такі тут всіх будемо, коротше, спасати. Ні, для мене це дуже важливо, цю зберігати етику, щоб це все-таки було, ну, зі згодою. І все, і ми там кинули клич, на наступний там день пройшло купу людей. Скільки приблизно за твоїми оцінками? Ну, одночасно було людей 200-300 на локації, але просто вони ж міняються постійно, тому що треба розуміти, що холодно, важко все-таки, там, ну, хтось, да, попрацював, пішов, да, а у нас, як у організаторів, така складна місія, ми, можливо, десь, ну, менше тискаємо мішків, але у нас складність в тому, що ми повинні бути від А до Я, і у нас немає такого, що, ой, я втомився. Угу. От, і все, і для нас це був такий перший досвід, і тоді мені казалось рік назад, що це складна локація, тому що там було багато там завалів. Гора, все, опять же, все, да, плюс на такому схилі, на схилі. Потім
трапилась така штука, але ми все, ми десь там працювали 4 дні, допомогли, а після цього ми збирали гроші просто для людей, я питав у них, що їм потрібно, вони знову ж таки в стресі не розуміють, що їм потрібно, потім вони трохи відійшли, сказали, що треба холодильники, то, ну, там, і інші побутові речі, ми все це десь через місяць, коли вони сказали, все це придбали, там перші будматеріали, які потрібні для консервації будинку, тому що чекали там на виплати, на все. Все це придбали, все їм привезли. І, в принципі, наскільки я знаю, мені вони писали, от ми на зв'язку, що будинки там, відновили? Ну, так. Да, ну, може, там не на 100%, але таке основне так. От. Потім після цього був, на жаль, у нас десь в червні в ЖК там династія. Там влучила там або ракета, або щось таке. В червні. Це там у нас теж на Солом'янці. Влучило там десь 18-й поверх, там ще загинула молода дівчина. А, от. Точняк, згадав. От. І коли це трапилось, то в принципі вже місцеві, вони вже очікували від нас якоїсь реакції. І вони просто нам почали писати там в боти всюди. Просто давайте час і місце. І ми приїхали знову ж таки на місце, поспілкувалися з місцевими, поспілкувалися з ДСНС, з комунальними службами, все узгодили. Ну, ми зрозуміли, який фронт робіт, що для цього потрібно, який інвентар. Ну, ми все це купили. Хтось там приїхав допомагати руками, хтось нам скинув на банку, щоб ми купили все, що необхідно. Ми приїхали буквально там. Десь в 4 години дня ми вже все закінчили, там все прибирання разом з комунальними службами. Ми з ними працюємо як в такому в симбіозі. У них є важка техніка, там трактори, мази. Да? У нас є купа людей, те, що не може зібрати там трактор, все це в мішки. Вони там ще те щось замітають. Наші там люди там збирають все сміття в мішки, це щось там ходять по під'їздам. Це ще ж треба розуміти таку штуку, що у них. Обмежена ж кількість людей, хто працює. Вони ж працюють там для виконання поточних. Звичайно. Ну, тому не треба на них там злити, що вони там повинні. Звісно, що вони все то виконують. Просто питання, скільки у них займе то часу. Тому що те, що трапляється, у цьому ворог і винен тільки одна, ну, тільки одна країна, це Росія. Не комунальні служби винні, а тільки Росія. І потрібно, про це забувають погодяться. Про це часто. Потрібно постійно пам'ятати, що тільки Росія у цьому винна. Не комунальні служби погані, що там такі форс-мажори. І дуже б хотілося, щоб у нас і не було приводів підлаштовуватись під ці форс-мажори. Але маємо те, що маємо, і потрібно виходити і допомагати. Звісно, що вони там приберуть, але просто це у нас у них займе якийсь час. А це треба ще розуміти, що поки не приберуть. Це буде більш складно працювати комісії там для того. Оцінці там це. А ще така штука, вона банальна, але треба розуміти, що ніхто не знає, хто наступний завтра. Ну да. І потрібно собі задавати теж питання. А хотів би ти, щоб до тебе прийшли люди і допомогли? Коли у тебе просто все знищилось, тобі жити не хочеться, і точно тобі не хочеться бігати там з вінником або з лопатою. По-перше, у тебе немає на то сил, по-друге, тобі потрібно вирішувати там різні питання по документам, всі ці заявки. По-третє, тобі треба шукати, де тобі жити, якщо відбувається далі щось таке. Ну, тому я думаю, що треба нам треба бути всім одним цілим. Хтось може прийти там попрацювати руками, хтось може прийти привезти чай, зробити бутики, там, зварити суп. Це все важливо, і це все один механізм. Насправді, от ці люди, які от приходять, це найважливіша ланка. Навіть не ми, як організатори. А от вони, от без цих людей. Ну, скільки приблизно тобі здається, от зараз, я не знаю, чи можна так сказати, кадровий потенціал, це не зовсім правильно. Ну, от
мобілізаційний потенціал Лос Аламос. Ну, у нас от в цю групу, там, де для прибирання, зараз додалось, це окремий чат, який ми зробили нове, додалось от зараз 2700 людей. І це реально люди вийдуть? Скажімо так, це не означає, що це люди, які вийдуть саме з лопатами, але це люди, які допоможуть тим чи іншим чином. Це може бути привезти інструмент, привезти щось поїсти, допомогти фінансово. Тобто це дуже важливо, це потрібно розуміти, що якщо якась ланка випаде, то механізм буде працювати більш складно. І це от реально от за ці дні. Я розумію, що це більшість людей, яка там це от хто буде і хто от. Ми домовились між собою, що ми залишаємось в цьому. Ми сподіваємося, що у нас не буде привідів. Щоб опінікали повідомлення в цьому чатику. Да, але це дуже круто, що така кількість людей. І там ж насправді не тільки з району приїжджали. От, я буду казати про Мурашник, який от був в ці дні. Ми там працювали 6 днів. Ми працювали під снігом, під дощем, в мороз мінус 13. От, приїжджали люди з Житомира, з інших районів міста. Києва, приїжджали, приїхали американці. Там був такий чувак прикольний, Ендрю. Він розповідав, що він в Америці продав свою машину, щоб приїхати в Україну і тут допомагати. І просто коли ти чуєш ці історії, ти просто такий в шоці, думаєш, тут у нас не всі місцеві, паряться тим питаннями. Готові там інколи. Але, знову ж таки, треба бути прикладом, треба показувати, що так можна, так треба. Треба це пхнути. Я вірю в те, що, можливо, це все ще, як по інерції, оцей ще до нас прилип совок, оцей, що, як це правильно сказати, люди вважали, що все повинна тільки влада. Mm-hmm. Що от вони там працюють, а все. Там лучше видно. Да, все змінилось. Найголовніше в цій країні це суспільство, це люди. Якщо там взяти наш цей Мурашник, як на прикладі країни, не ми. Найголовніший, як ті, хто всіх покликав, а саме люди. І люди повинні розуміти, що вони є сила. І тільки об'єднавшись, ми за 6 днів там зробили, ми зашили 1600 плюс вікон. Це дуже круто. Це ОСБ. А ще скільки квартир винесли сміття, скільки сміття довкола. А це ж не один будинок. До нас там приходили, нам казали адреси, ми навіть не могли зрозуміти, як туди докотилася вибухова хвиля. А докотилась, так? Да? І хлопці йшли, реально бачили, що там просто, дуже багато було зроблено роботи. Ми спілкувалися з комунальною службою, вони кажуть, якби не ви, то ми б зробили, але це був би ще довше більше. І... Плюс треба розуміти, що є всякі там різні оці там штуки по закупівлі тих самих ОСБ. Нам купити ОСБ, там монтажну піну, цвіхи, це дуже просто. Кинули кліші, виклали банку, купили, придбали. А там треба тендер проводити. Комунальну службу це більш складно. Плюс. Навіщо витрачати бюджетні кошти, якщо краще ці бюджетні кошти, нехай вони вже витратять на вікна. Скло і рами. Ми ж то що, ми робимо таку оперативну роботу, а насправді у них теж залишається багато роботи. Це поточна робота, яка там ще буде виникати. Я знаю, що просто є люди, хто в лікарні. Ми ж не маємо доступу в квартири, якщо немає власника. Ще ж будуть заявки від людей, хто вийде з лікарні або хто повернеться в місто. Тому у них робота така більш рутинна.
Ще, до речі, що стосується комунальних служб, що було прикольно. Ми коли приїхали, я ж так приїхав. Я спочатку був на місці, де був прильот сам, впала ця ракета. Потім піднявся там до будинку зверху, спитати, яка потрібна, що потрібно взагалі, чи потрібні ми. Угу. Тому що ми ж насправді ж не на кожному, як це сказати, прильоті працюємо. Прильоті. Чому? Тому що не, тому що часто роботи вистачає. Одна квартира при всій повазі. Тільки комунальники. Ми вже на такому, на більш масштабному. Я підходжу до комунальників і такий, так кажу, там, щось потрібно, а вони так дивляться на мене. Да, вони спочатку такі, нічого не потрібно. А я спочатку не хотів сказати, хто ми, тому що ми ж так інколи теж там в інтернетах там пишемо там, ай-яй, там не зробило то. Я ж не знаю, як вони до нас ставляться. А вони питають, а хто ви? А я кажу, Лос-Соломос. І вони такі, все, ви наші рятівники. Так, давайте. І все. І ми почали працювати, і ми так з ними здружились, з комунальними, з адміністрацією, там, з ДСНС, з поліцією. Ми вже там як одна сім'я була. А ти в політику не хочеш після того? Мені це... Мені це все нагадувало... З руками розберуть. Мені це все нагадувало Майдан. Ми там ще бочку поставили, коротше, там бутики, чай, суп. Я кажу, привіт. Фіговий, але організація, але атмосфера, оце, що ми казали про березень, от там була оця атмосфера березень 2022. Оце єднання, коли там хтось іде, якийсь мішок несе, то там, а ти несе, а давай тобі допоможу. Іди там поїж суп, а тобі тут чай, а тут тобі то, а от тобі таке, і ти такий просто кайфуєш від цієї атмосфери, але потім дивишся на цей будинок, і тебе воно так трохи так приземляє. І ти такий думаєш, як донести до людей, що нам потрібно єднатися не тільки коли біда. Дякую і тобі, і твоїм всім колегам. Це не ж колегам, вашій спільноті, ви дуже круті, і інші райони. Я не знаю, так ви вже не організуєтесь, організовуєтесь по-своєму. Але це дуже цікава історія. Дякую тобі дуже за те, що ви робите. Успіху вам, це дуже крута ініціатива. Так що, а якщо ви мешканець Соломінського району, то підпишіться. Хоча б, я думаю, це не проблема. Я так розумію, у всіх соцмережах ви так і називаєтесь, Лос-Соломос, тому прошу. Сергій Нікітін, засновник Лос-Соломос. Дякую дуже, що знайшов час. До зустрічі, побачимось, почуємось.